Понівечені будинки, дитсадок та гуртожиток – такі наслідки вранішнього ворожого удару балістикою по житловому кварталу Комунарського району. Більшість свідків застали вибух, коли збиралися на роботу. Це сталося десь, мабуть, около початку 10-ї було, 9-ї там з чимось, навіть не пам'ятаю. Знаєш, на роботу як збиралася. Мені дитина каже, мама, ракета на Запоріжжя. Зачекайте, кажу, балістика. У нас якось, обично у нас було всі добре, да, з цього приводу, але вибух, діти дуже злякалися. Ну, у нас вдома потолок обсипався. Ми живемо через дві вулиці. Весь шифер з'їхав, потолок весь в домі обсипався, він весь провіс, побито все осколками, стекла повилітали, ворота повилітали, дверей немає. Стіни, там задні стінки теж немає. Пошкоджені понад три десятки будинків, що розташовані неподалік дитячого садка, на територію якого влучив ворожий снаряд. Від ударної хвилі в приватному секторі в оселях деформувалися навіть вхідні двері. В самому ж садку вибило понад сотню вікон. Травмувалася уламками скла із завгосп закладу. Всі в укриття, дуже швидко було, тільки пролунала тривога і одразу вибух. Ми нічого не зрозуміли. Завгосп трохи постраждала. Невелике поранення голови. Зараз вона, зараз вона в лікарні, їй допомагають теж. Швидка приїхала, все зробила, все як треба. У мене виріс син. У мене виріс син, йому зараз 52 роки. Рік і 7 місяців було йому, коли він сюди до дитсадка прийшов. І онуку 24 роки. В цьому садку був. Балкон відкрився. Жах просто. Не те слово. Пошкоджена й 9-поверхова будівля гуртожитку. В приміщенні майже не залишилося вцілілих вікон. На місці так і працюють усі екстрені та комунальні служби. Першочергове завдання муніципальної аварійної служби – закрити вікна в оселях до настання морозу. Допомагають тамтешнім і волонтери гуманітарної місії «Проліска Запоріжжя». Видають брезентову плівку, яка на найближчі тижні замінить вибиті вікна. Надаємо будівельні матеріали людям, які постраждали після обстрілу. А також надаємо брезент, плівку, екстрені набори за можливістю, за потреби, якщо потрібно. Допомагаємо всім, чим можемо. Це брезент такий універсальний, він може перекривати вікна, також можна, можливо, перекрити дах, якщо за потреби. Він не пропускає ні вологу, ні світло, ні вітер. Такий напівутеплюючий варіант. Загалом внаслідок російської атаки по обласному центру постраждали понад 10 людей. Більшість з них отримує медичну допомогу в лікарнях, дехто в тяжкому стані. Запорізькі правоохоронці збирають докази воєнних злочинів РФ, відкрито кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни. Вадим Сорвін, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.